Понеділок, 10 квітня, і на каналі «Житомир» оглядаємо події дня. Мої вітання. Деякі теми випуску є такими. Місто Житомир розраховує на співпрацю із найбільшим лоукостером Європи – авіакомпанією Ryanair. Породілля та новонароджена дитина померли у Коростишівському пологовому відділенні. Майстерня міста у Житомирі. Відбір проєктів, спрямованих на покращення якості життя, розпочали в обласному центрі. Місто Житомир розраховує на співпрацю із найбільшим лоукостером Європи – авіакомпанією Ryanair. Про це житомирський міський голова Сергій Сухомлин сказав міністру інфраструктури Володимиру Омеляну під час зустрічі на території Житомирського аеропорту. Житомирський аеропорт живий і достатньо перспективний. Місто Житомир також розраховує на співпрацю із найбільшим лоукостером Європи, сказав Сергій Сухомлин. Міський голова наголосив на тому, що Житомирський аеропорт зараз працює над розширенням полоси і невдовзі буде готовий приймати європейські лоукостери. У свою чергу, міністр інфраструктури Володимир Омелян зазначив, що Житомир має чудову злітну смугу та новий термінал, роботи над яким завершуються. Дуже приємно, що Житомир зберіг свій аеропорт, на відміну від багатьох інших міст України, наголосив урядовець. Зараз завдання на рівні держави – створити конкуренцію та забезпечити усім учасникам ринку рівний доступ до польотів. На рівні держави мають намір створити такі умови для авіакомпаній, щоб кожен українець міг літати дешево. Дві смерті у пологовому. У Коростишівській лікарні жінка померла разом зі своїм новонародженим малюком прямісінько у власній палаті. Ще в четвер 37-річна жінка готувалася до своїх третіх пологів. Втім, в п'ятницю вночі у неї сталася кровотеча, яка й призвела до смерті матері та її народженої дитини. Родичі звинувачують лікарів у халатності, адже загибла була абсолютно здорова і жодних проблем зі здоров'ям не мала. Чому молода жінка так і не дочекалася лікарської допомоги? Далі у сюжеті. До свого 38-річного дня народження Людмила не дожила кілька днів. Її життя перервалось у пологовому відділенні Коростишівської лікарні. Ростин показав, що причиною смерті став розрив матки та внутрішня кровотеча, внаслідок якої породілля та її немовля померли. Після смерті мами сиротами залишились двоє дітей. 9 годин вечора я їй дзвонив, вона себе каже, я готовлюся. І все нормально було. І в цій палаті вона була. Мені повідомив головний лікар, оце, що ми були в його, десь було 9 часов ранку. Усі родичі в один голос твердять, що патологій у вагітної не було. Та й у журналі прийому породіль діагноз при надходженні відсутній. Тітка померлої впевнена, що саме лікарі винні у смерті Людмили. Ще надвечір вона розмовляла із родичами та говорила, що готується до народження своєї третьої донечки. Тепер же все, що залишилось у сім'ї – це пам'ять та дві труни. Я її виростила, в неї мама померла також у 40 років, вона сама сирота. І ці діти залишилися сиротами, я не знаю. Ну, як ці люди жити будуть, я не знаю. Як вони будуть жити, як вони будуть по світу ходити, Бог їм суддя. Перед тим, як я лягав спати, я уявляв, як мама буде лежати в палаті, тримати мою сестричку, ще одненьку. А тут на ранок така біда. Керівництво лікарні світла на цю справу не пролило, обмежившись лише шаблонною відповіддю. За збігом обставин під час візиту нашої знімальної групи головному лікарю одразу ж стало зле. Порушено кримінальне провадження, йде слідство. Я вам дякую. Заведено кримінальне провадження. Я не буду більше коментувати це питання. Не знайшовши правди у лікарні, вбиті горем родичі атакують поліцію. Втім, поліцейські теж поки не готові назвати винних. За вказаним фактом внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань відомості, проводиться досудове розслідування. За статтею 140 частиною 1 Кримінального кодексу України. Неналежне виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків. Родина Людмили не збирається спускати цю справу на гальмах. Родичі переконані, що смерть молодої мами із дитиною на совісті місцевих ескулапів. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини.
В Житомирській області діятимуть 4 госпітальні округи – Житомирський, Коростенський, Бердичівський та Новоград-Волинський. Це черговий етап впровадження медичної реформи в Україні. Нагадаємо, що госпітальні округи формувались на підставі ухваленої Кабінетом міністрів України постанови про затвердження порядку створення госпітальних округів. На підготовчому етапі усі проекти пройшли цикл дискусій на місцях та затвердження у Міністерстві охорони здоров'я на відповідність вимогам постанови. Було враховано також територіальні особливості областей, насамперед можливості сполучення. Проте, за яким принципом будуть надавати медичні послуги після нововведень, розповідали в обласній державній адміністрації на брифінгу, присвяченому цій темі. Сімейний лікар, я підкреслюю, за задумом медичної реформи, має бути найближчою до людини і основною одиницею надання первинної медичної послуги на первинному рівні. На вторинному рівні на сьогоднішній день існує система ЦРЛ, тобто центральних районних лікарень. Створення округів госпітальних передбачає деякі зміни саме на цьому вторинному ринку надання медичних послуг. А саме, в кожному з госпітальних округів має бути лікарня екстреної допомоги, лікарня або лікарні планової допомоги з особливим акцентом на надання хірургічних послуг. Тобто це якість допомоги. Друге, це повинна бути доступна допомога. Для того, щоб вона була доступна, повинна бути відповідно матеріально-технічна база і відповідні, знову ж, якісно підготовлені фахівці. По реформі не виконання ліжкодня повинно йти, а повинно йти, скільки пролікували пацієнтів. Тобто буде йти фінансування лікарні за рахунок того, скільки буде проліковано пацієнтів. Тобто кошти йдуть за лікуванням пацієнтів. Докладніше про те, що означає медична реформа, а саме створення та впровадження госпітальних округів для мешканців області, дивіться у програмах нашого каналу вже цього тижня. Разом творити та оновлювати Житомир – такою є ідея урбаністично-культурного фестивалю «Майстерня міста-2017», який вдруге влітку відбудеться в обласному центрі. Організатори заходу розпочали відбір проєктів, спрямованих на покращення якості життя у місті, та чекають на пропозиції від усіх небайдужих. Але от хто саме може долучитися до творення «Майстерні міста Житомира» та які теми проєктів вітаються? Далі у сюжеті Ірини Остапчук. Це моє місто, Лине. Це моє місто. Ось так презентацією практичних ідей, як зробити Житомир комфортнішим та цікавішим для всіх, півроку тому вперше в історії обласного центру стартував фестиваль «Майстерня Житомира». На думку організаторів, захід став виявом демократії та посприяв тісніші комунікації влади та громади, а відтак вирішили влітку його продовжити. Це захід, який ми проводимо вже вдруге в цьому році, точніше вперше в цьому році і вдруге в нашій історії. В цьому році ми повторно запрошуємо громадські організації і просто мешканців, які люблять це місто, які хочуть зробити його кращим, до майстерні міста, до спільної організації такого свята демократії. З-поміж тем, які вітаються, це залучення до творення міста якомога більшої кількості житомирян, зокрема із особливими потребами дітей, а також заощадливість, озеленення, інновації, безпека, які вписуються у загальну концепцію розвитку Житомира на найближчі 10 років. Це залучення мешканців до розвитку міста, це врахування створення умов для людей з особливими потребами, це питання пов'язані з зеленим містом, з екологією, з енергоефективністю, це місто для дітей, це питання пов'язані з мобільністю, розвитком велоінфраструктури і, звичайно, це збереження історико-культурної спадщини, використання ефективних громадських просторів міста Житомир. Координатор проєкту Марія Байда пригадує найбільш яскраві проєкти, які вже згуртували багатьох житомирян. Минулого року в нас було дуже багато цікавих таких проєктів, зокрема створення карти мрій житомирської сім'ї, в якій взяло участь близько 100 людей із дітками, сім'ї. Тобто такий гарний приклад того, як можна згуртувати наших житомирян до якоїсь спільної, в межах спільної теми. І розповідає про новації фесту. Проект під назвою «Модалайзер» – це дослідження мобільності містян –
за допомогою мобільного додатку. Буде лотерея, розіграш цікавих, таких корисних призів для всіх, хто зареєстровані учасники, хто завантажив собі мобільний додаток. Заявки на участь у творчій майстерні 2017 приймаються до 1 травня. Фестиваль відбудеться у рамках проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні», який фінансово підтримується урядами Німеччини та Швейцарії. Вперше в Україні ідею проведення таких майстерень у 2012 році підтримав Львів. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини. Повідомлення про підозру судді Коростенського міськрайонного суду Житомирської області вручили співробітники Регіонального управління Служби безпеки України та слідчі прокуратури за погодженням із заступником генпрокурора. У 2015 році, розглядаючи цивільний позов, суддя безпідставно визнала право власності на офісно-житловий комплекс площею понад 1300 квадратних метрів у Києві за підставною юридичною особою. Для надання подоби законності своєму рішенню служителька Феміди порадила адвокату позивача, які саме документи сфабрикувати, аби виграти справу. Судді оголосили про підозру. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, повідомляє прес-група Управління Служби безпеки України у Житомирській області. Такими є деякі події дня. Далі говоритимемо про такі теми. Чеську культуру та мову вивчають у Житомирі за сприяння Чехії. Час написати писанку. У Житомирі відбувся фестиваль юних писанкарів. Житомирський художник Юрій Дубінін представив виставку робіт, дещо змінивши традиційну техніку написання. У Житомирі у 16-й загальноосвітній школі із поглибленим вивченням іноземних мов учні та педагоги провели захід, який присвятили україно-чеським освітнім відносинам. У навчальному закладі другий рік учні вчать чеську мову. Усі напрацювання показали на підсумковому святі. Деталі у сюжеті Наталії Дихтієвської. У 16-й школі Житомира учні підготували концерт, присвячений освітній співпраці України та Чеської Республіки. В актовій залі лунали чеські пісні, учні танцювали народні танці Чехії та розповідали історію європейської країни. Концерт підготувала вчителька Ева Резнічкова, яка вже другий рік тут викладає факультатив чеської мови. Теж учимося історії Чеської Республіки, учимося географію, ребята мають карту, я думаю, їм це інтересно. Чеську мову у 16-й школі вивчає кожен охочий учень із 5 по 9 клас. Однак лише той, хто знає російську, тому що вчителька українською не розмовляє і не розуміє її. В Україні пані Ева раніше вже викладала поблизу Мелітополя. Работала возле Мелітополя, там теж живуть чехи, там ще є чеське село, як є чеська окружна здесь основана, ну, але там ще є чеське село. За майже 2 роки навчання деякі школярі вже можуть говорити чеською. Мене це Аня Нізола, студую в школі число 16 в 8 тріді. До нас в школу прийшла вчителька, у нас зібрали всі з класів і розказали, що буде така можливість, буде факультатив чеської мови в нашій школі. Мені це здалося цікаво, тому що я люблю вчити язики, мені це вдається. Розмовляти легше чеською мовою, писати складніше. Навчання учнів чеської стало реальним завдяки підтримці спілки волинських чехів у Житомирі. А зарплату вчителька отримує із Чехії. Проект вирішили реалізувати в 16-й школі не випадково. І коли стало питання, в яку саме школу поїхати, то ми, не вагаючись, знали, що це має бути 16-та школа, тому що 100, більше ніж 120 років тому ця школа була заснована нашими предками-чехами з Крошні. Жителі нашого району знають і пам'ятають добрі традиції чехів, які оселилися тут в кінці 19 століття і внесли новий спосіб господарювання, культуру, традиції, свої звичаї на Крошню. Причому і зробили багато для розвитку освіти міста Житомира. З-поміж глядачів концерту чехи, зокрема й гості із посольства Чеської Республіки. Це був такий дуже теплий прийом. І коли я це чув і бачив, я не боюсь майбутнього чеської мови на Житомирщині. Українсько-чеська співпраця сприяє відпочинку та навчанню за кордоном. Учні мають можливість влітку поїхати у табори Чехії. А випускники школи зі знанням мови матимуть шанси на вступ у вузи Чеської Республіки. Є можливості продовження навчання в магістратурі чеською мовою. Особливість в тому і привабливість чеської освіти в тому, що навчання чеською мовою є безкоштовним в Чехії. Наталія Дихтієвська, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Цього тижня саме час малювати писанки. У Житомирі визначили переможців обласного конкурсу писанкарства, який традиційно проходить напередодні Великодня. Школярі з усіх районів Житомирщини від 6 до 17 років демонстрували навички виготовлення традиційної української писанки. Оксана Гебрич – детальніше. Спочатку була виставка писанок, які учасники розписували вдома. Затим – контрольний розпис за зразком. Та найбільший острах і водночас цікавість викликав той етап конкурсу, коли учасники розписували писанку за своєю уявою, але врахувавши сюжет вірша, який вони отримали перед самим змаганням. «Ой, малює одарочка, писанки червоні, і біжать до неї взори, півні, зорі, коні». Найбільше люблю малювати тварин, природу, також різні квіти, зірки – це найулюбленіші мої орнаменти. Як йшлося у вірші, я повинна зобразити півні, зорі і коні. І я вирішила ще зобразити рушник, адже він символізує Україну, наші гарні традиції, саме писанкарство. І я хочу цим показати, що потрібно наслідувати наші традиції. З кожним роком, зазначає член журі Ангеліна Несторова, майстерність учасників конкурсу удосконалюється. Тому кожного року якісь інші композиції, інше бачення авторської писанки. Я скажу те, що я весь час думаю на таких конкурсах. Вони мене дуже розчулюють, звичайно, бо дитина, яка творить таке диво, для мене є дитиною Божою, сам Бог водить цим писальцем і цією ручкою. Останній етап конкурсу – це захист робіт, де учасники демонструють і своє ораторське мистецтво. Розповісти, чому я так зробила, чому я вибрала такі фарби, чому я нанесла такі лінії і як вона все це розуміє. І як вона вміє говорити? Ми вчимо дітей відстоювати свою точку зору, не боятися публічного виступу і бороти в собі психологічні комплекси в кінці кінців. Аби заохотити дітей до участі в таких конкурсах, організатори запланували нагородити третину учасників, які здобули більше 75 балів. Найкращі роботи знаходитимуться у виставковій залі Житомирського обласного центру народної творчості, де протягом року кожен зможе подивитися на великодні писанки. Оксана Гебрич, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини. Скрипалі і гітаристи, ансамбль віолончелістів та ударних інструментів, троїсті музики, пісні у виконанні хору. Таке багатоголосе звучання подарували учні та викладачі музичної школи номер 4 міста Житомира шанувальника мистецтва. В обласній філармонії імені Ріхтера звітним концертом колектив школи підбивав підсумки зробленого за рік. Таміла Нестерук продовжить тему. Кожен мистецький номер глядачі зустрічали бурхливими оплесками, а всі учасники звітного концерту своїми виступами дарували позитивні емоції та драйвовий настрій. Музика єднає, музика лікує, музика вчить нас перемагати, жити, любити, вірити і творити. І учні музичної школи, і її випускники вважають колектив закладу другою дружньою родиною, у якій отримали мистецьке виховання і загартували характер, навчаючись грі на музичних інструментах. Я навчаюсь на трьох музикальних інструментах. Мені музика дає, наприклад, барабани, мені дають енергію, фортепіано. Ну, я люблю слухати, вона красива, а вокал я, просто співаю. Четверта музична школа мені дуже допомогла, вона сформулювала мою особистість. Я навчався в ній протягом 7 років, і це зовсім немалий період часу. Я звик до цієї школи, і вона для мене як рідна стала. Так що це як другий рідний дім, в який я можу завжди повернутися. Викладачі музичної школи своїм прикладом і талантом не лише навчають учнів мистецькій грі та музичній грамоті, але й запалюють у маленьких серцях вогник любові до прекрасного, який і народжує справжніх зірочок. Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини. Погляд. Таку назву отримала ювілейна виставка творчих робіт заслуженого художника України Юрія Дубініна. Її присвятили 55-річчю від дня народження митця та 25-річчю його творчої діяльності у Житомирі. Оксана Ковальчук – детальніше. Раніше Юрій Дубінін дарував естетичну насолоду житомирянам своїми графічними роботами. Тепер більше уваги приділяє живопису. І саме живописні полотна різних років знайшли своє місце на його ювілейній виставці під назвою «Погляд».
Мій погляд на життя, на жінку, на природу, на якісь загальні теми. Є з-поміж виставочних картин і портрет доньки Юрія Дубініна. «Сонечко» – так ніжно назвав митець цю роботу. Дуже неочікувано було, коли тато вирішив мене намалювати, адже з самого початку це були просто замальовки шиї та ключиць. Ну, йому треба якась натура, щоб знати, як воно правильно все. А потім, коли він редагував це все, я бачу, що щось знайоме. Напевно, це моє обличчя. Це було дуже приємно. Твори Юрія Дубініна потребують від глядача вміння споглядати, прислухатися. Вони ніби ведуть діалог із глядачем. Діалог, можливо, про невідоме, про недосказане, але про те, що існує вічно і незалежно від нас, про любов, красу, мистецтво, добро, про вічність, про те, що не видно, але те, що існує завжди. Житомирянам буде цікаво знайомитися з гарною виставкою, якісною, професійною. Вона трошки нагадує книгу, яку хочеться читати. А ще відвідувачі виставки зазначали, що у роботах Юрія Дубініна багато світла, тепла та весняного настрою. Ця виставка, вона є дійсно весняною такою. В кожній роботі відчувається. По-перше, автор відчувається, подобається йому жінка, якийсь, можливо, культ навіть жінки в деяких роботах. Роботи наповнені теплом, сонячні. Це свято барв, це свято оптимізму, це весняність стану. Її треба отримувати обов'язково наживо. І Юрій Олексійович дає нам можливість отримати це все по-справжньому, наживо, щиро і сердечно. Виставка картин Юрія Дубініна експонуватиметься у виставковому залі Житомирського будинку художника до кінця квітня. Оксана Ковальчук, Ігор Грач, новини Житомирщини. Вербна неділя – свято, яке цьогоріч християнські релігійні спільноти святкували в один день. Тиждень до Великодня, що називають страсним, розпочинається саме цим святковим днем. У вербну неділю існують свої цікаві звичаї та обряди, які походять із давнини. Як віряни зрання йшли до церкви, щоб посвятити вербу – про це далі. Ось він, цей тиждень до закінчення Великого посту, який розділений на дві частини, розпочався. Перші 6 тижнів ми переосмислювали своє життя, постили душею, аби не перетворити його в дієту, щоб мати крила, які підносять людину, на духовну висоту і дають зрозуміти сенс життя. Бажаючи кожному незнайомому зустрічному. Здоров'я, щастя, щоб всі були крепкі. Я хочу бажати, щоб здоров'я все було і все найкраще. Як будуть здорові, так будуть щасливі. А тепер ще й святкуватимемо в один день Воскресіння Христова у другу неділю квітня. Надія Степанівна з дитинства пам'ятає свій перший прихід до костелу з батьками. Минуло більше як півстоліття, тепер вона є прихожанкою Свято-Михайлівського кафедрального собору. Тут зростали її троє дітей, онуки, але віра така ж сильна і ствердна. Все дає. Всі моляться. Мама ходила постійно, я ходила, бабушка. І хоч часів Нікейського собору 325 року дата святкування Великодня постійно змінювалась, незмінним залишається бажання зустріти це свято. Сьогодні ми також своїми гріхами розпинаємо Христа. Тому Страсний тиждень нам показує, що не тільки весь піст і в цьому пості їжа, а це духовний подвиг, який ми починаємо якраз в піст і продовжуємо все своє життя. Тому, співстраждаючи з Христом, ми також беремо для себе саме основне – це те, що називається духовне життя, це те, що називається поєднання з Богом. І її дочекалися. Страсна седмиця містить в собі всю повноту розуміння життя. Суть цього розуміння в тому, що пророчі послання виконуються. Причому не просто уривками священного писання, а виконуються повністю. Останній тиждень перед Великоднем присвячений останнім дням земного життя Ісуса Христа і спогадам про Його страждання і смерть. Кожен з цих днів вважається великим. Ніна Сапкович, Олександр Данилюк, новини Житомирщини. Далі у випуску огляд спортивних подій. Сьогодні мова піде про футбол.
На стадіоні «Колос» Житомирського агротехколеджу футбольний сезон чемпіонату України серед аматорів команда «Полісся Житомир» розпочала грою з командою ФК «Таврія» «Скіф» Запорізької області. Вболівальники і фани з нетерпінням чекали відкриття футбольного сезону, адже вони вірять в успіх житомирян. В цьому колі я хотів би, хоча б, щоб вони зайняли не нижче, ніж 8 місце, ну, хоча б на, ну, десь на 5 або 4, тому що я читав регламент, і там написано, що для участі в другій лізі України професіональній потрібно аматорські зайняти не нижче, ніж 8 місце. До цього матчу команда «Таврія Скіф» посідала третю сходинку турнірної таблиці, а житомиряни – сьому з 11 граючих в турнірі команд. Наші земляки були налаштовані на перемогу. Хочемо перемогти, хочемо принести задоволення житомирянам і робимо все для того, щоб Житомир і футбол був на високому рівні. Гра розпочалася атаками футболістів обох команд. Після першого тайму рахунок не був відкритий, а в другому пощастило гостям. Вони вирвали перемогу з рахунком 1-0. Очікуємо хороших результатів, тому що ми по всім напрямках сьогодні маємо футбол в Житомирі, Житомирській області. Продовжуємо грати в дорослий футбол. Команда юнаків, команда жінок тренується вже, готуємося повноцінно до сезону. Наступну гру футбольний клуб «Полісся» проведе з командою футбольного клубу «Врадіївка» Миколаївської області 15 квітня. Матч розпочнеться о 13 годині на стадіоні «Колос». Сергій Багінський, Ігор Грач. Новини Житомирщини. Такими є новини сьогодні. Новини у будь-який час є на нашому сайті та ютуб-каналі. Заходьте. А далі інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями дощі, можливі грози. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 11 квітня вночі плюс 4, плюс 6. Вдень від 14 до 16 градусів тепла. 12 квітня вночі від 3 до 5 градусів тепла. Вдень 12-14 градусів тепла. Атмосферний тиск 749 міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря 50%.